З великою вдячністю всім захисникам України продовжуємо ранок вдома. 22 вересня на телеканалі «Дім» стартує показ серіалу «Позивний Тамада». А просто зараз до нас завітають виконавці головних ролей – актори Антон Соловей та Анастасія Нестеренко. Тож про сюжет та про те, що залишилось за кадром, дізнаємось, як кажуть, з перших вуст. Я йду зустрічати гостей. Давай. Доброго ранку, друзі. Можна? Доброго ранку. Можна, запрошую. Вітаю. Добрий ранок. Доброго ранку. Прошу. Вітаю. Доброго ранку, добре. Прошу. Доброго ранку, друзі. Добрий. Добрий ранок. Дуже дякую вам. Дякую. Тож, друзі, про що чи про кого серіал «Позивний Тамада»? Про що? Про наше життя, про сьогодення, про війну, про любов, про людей, про те, як війна змінює людей. Ось так. Чудово, дуже коротко і все зрозуміло. Це зараз трейлер був? До речі, про трейлер. Пропоную, давайте одразу подивимося. Давайте. І далі продовжимо наше спілкування. Аню, я кохаю тебе. І я це знаю, ти це знаєш. Але я хочу, щоб про це знав увесь світ. От лайно. У тебе немає ні плану на життя, ні житла, ні нормальної роботи. Ти працюєш тамадою. Я МС. І моя тобі порада. Зміни оточення. Подорослішай нарешті. А це що, всі воювати? Ні, за ковбасою стоять. А чого так багато людей? А ти що думаєш, війна? Жовторотики приїхали. Пішли на оглядини. Мене що, прокляв хтось? Бері, зараз, секундочку. Зараз, вибачте. Запобіжте! Тьома, я втомився бути ніким, зрозумій. Я хочу хоч щось зробити. Це тобі не кульки дупою душі. Це армія, дядя. Пане майоре, ми повинні врятувати вашу дочку. Якщо б про нашу операцію не знала жодна жива душа. Поняв. Не поняв, а так точно. Так точно. Маленька корекція плану. Тепер нам потрібно не тільки Христину знайти, а й визволити капітана. Тамада за кермо. Ні, кеп, я тільки два рази в житті їздив. Я дирявий. А я мухий. Ну що, це не страшно? Пипець як. Боятись це нормально. Що з ним? Вкулював шиї. Треба допомогти. Можна там все пострілитися. Так дивно. Люди на війні помирають, а я неначе вдруге народився. А це що? Бійці. Він врятував їм життя. Тож вони будуть його захищати. Мені здається, звучить. Позивний Тамада. А чи ні? Вау. Класно. Шикарний трейлер. А ви не бачили? Бачив. Кожен раз, як перший раз. Ну, мені дуже сподобалось. То це все ж таки трошки гумористичний такий, так? Звичайно, серіал? Це мелодраматична комедія, можна так сказати. Я просто не розбираюсь в жанрах прямо. Ну, розповідайте, чи важко було вживатися вам у роль Антона? Мені особисто ні. Тому що мій персонаж, він такий досить імпульсивний, інфантильний, з дуже нестандартним почуттям гумору, нестандартною фантазією. І особисто я просто виходив і, ну, жив, якщо можна так сказати. Але ж там більше і про війну, скажімо, про такі моменти. До речі, дуже гарне зауваження. Це дуже дійсно... Мені пощастило, що просто мої партнери – це були чинні військові. Uh-huh. Які просто розказували, як це, ну, намагалися мені пояснити, як це там відбувається, як себе людина відчуває, і як я, як міг, якби намагався це втілити. До речі, що ви відчували в той момент, коли вам розповідали чинні військові, як це все відбувається, і чи так ви собі це уявляли до того? Я якось намагався це уявляти, але, ну, ви ж самі розумієте, ну, я розумію, що це велика, якби, пропасть між нами. Угу. Між нашим досвідом особистим, моїм і їх, тому, ну, я не можу їх зрозуміти. Ось так. Це чесно? Так, це чесно. А за характером, як вам ваш персонаж? За характером? Як мені мій персонаж характером? Та нормально, ну, такі люди бувають, такі. І це якраз цікаво спостерігати, як саме такі люди стають героями і там допомагають своїм побратимам, рятують ситуацію. Це цікаво. Скільки часу, де тривали зйомки? Можливо,
є локації, які я хотіла і Настю запитати стосовно характеру, стосовно персонажу. Ну, Денис, вже одразу. Давай. Ну, моя персонажка така рушійна для сюжету, можна так сказати. Її не так багато на екрані, але вона донька майора. І саме через неї відбуваються всі ці події. Ну, да, потім. Да, да. Нам доводиться рятувати майора ще. Так, доводиться рятувати доньку. Вживатися... ну, у мене тато теж військовий, тому я б не сказала, що прям вживатися. Я грала майже саму себе. То ваш тато зараз воює? Мій тато все життя військовий, тому так. Чи звично вам було серед цих вибухів на майданчику знімальному? Ну, коли... У мене були зйомки, не було вибухів, наскільки я пам'ятаю. Не було, мені здається. Було. Тому що я знаю, що зазвичай татусі якраз дуже оберігають своїх дітей від цього всього. А Ірочка любить драматизувати. Тож все ж таки. Неправда. Це правда, це чиста правда. Це все ж таки локації. Цікаво дізнатись, де знімали, можливо, щось вам запам'яталось. Мені запам'яталось на Київському морі. Була закрита територія, і у нас була нічна зміна. Нічна зміна, був дощ, холодно. Був дощ, холодно, але це було дуже цікаво. Бо ми якраз, я не знаю, це можна казати, це спойлер сюжету? Я не знаю, дивлячись, що. Коли ми... Та що не знімали? Ну, там на Київському морі не прості локації, можна розповідати, це правда. Окей, добре. Окей. То для Антона це буде теж спойлер. Я не запам'ятаю просто. Так, ну давай, далі задавай питання. Про локації спитав, тепер хочу спитати про сценарій. Що запам'яталось вам в сценарії? Вау. Можливо, щось було складне, чи щось було для вас неможливо реалізувати? Насправді, цікава історія. Сценарій, я коли вперше прочитав, я подумав, що це взагалі не мій персонаж, і що я його не зможу втілити. І я подзвонив, сказав, що я, мабуть, не буду це робити, тому що я не відчуваю, що я зможу це зробити. Тобто ви, коли пройшли проби, вже після того прочитали сценарій? Ні, я спочатку прочитав сценарій. Мені прислали сценарій, я прочитав, і я подумав, що я щось не впевнений, що це взагалі, типу, там просто трохи потім під мене адаптували його, але спочатку там був чоловік якийсь, якому там 40 років, він там випиває, якось я подумав, да, ну куди ж, я взагалі не схожий з ним. Ну, і мене потім написала кастинг-директорка, і, ну, сказав, що режисер саме мене і бачив, що ми там щось переробимо, і я прийшов проби, і мене затвердили. То у вас була легка, так? Легкий тракт, легкий кастинг був. Ну, можна так сказати, так. Мені пощастило. А у вас? Я пробувалась і на Ганну, і на доньку пана майора. Коли я прийшла на проби, ми зробили сцену з Ганною, і режисер сказав, що я занадто молодий маю вигляд, що, в принципі, завжди мені кажуть. А сцену з донькою ми навіть не робили, бо режисер сказав, ну, а що тут непонятно? Я все бачу в самому пробі, вона, здається, ідеально підходить. Тому так. Так, розкажіть, чим відрізняється телесеріал «Позивний Тамада» від інших серіалів, які зараз знімають про війну? В чому його саме родзинка? Як ви вважаєте? Ну, якщо я не помиляюсь, це взагалі перша комедія. Спроба, якби, в такому комедійному ключі передати наше сьогодення. Тому, мені здається, це головна різниця між іншими серіалами і «Позивним Тамада». І яку реакцію очікуєте від аудиторії, від глядачів телеканалу «Дім» та всіх, хто буде дивитися його? Я не знаю. Я не можу це про якби. Ну, а яку б хотіли? Що очікуєте? Ну, будь-який, звісно, хочете. Я відкритий до любої критики. Да, я відкритий до будь-якої критики. Навіть якщо це буде позитивний відгук чи негативний. Ну, це люди. Глядач завжди правий. А що ви думаєте особисто? От як би ви оцінили свою роботу в цьому фільмі і взагалі в цьому цей серіал? Я досить профдеформований вже. І я не знаю, звісно, я досить критично до себе ставлюсь. Десь я вже подивився щось і думаю, що можна було зробити по-іншому. Блін, а про це тоді ти не думаєш. Я не знаю, взагалі вийшло прикольно. Настя. Я не знаю. Так само, напевно. Від глядачів чого очікую? Від глядачів очікую. Очікую, що комусь сподобається, що напишуть коментарі, що це комусь, можливо, допомогло. Надихне когось, так. Анастасія, що будете згадувати ваші враження від роботи з колегами та командою?
Ну, зміни були дуже веселі. О, зміни були дуже веселі. Це було дуже круто. Це було просто весело. Та. Зміни які саме, якого характеру? Зміна це має на увазі зйомочний день. Робочий день, так. Наші робочі дні були. Зміна. А в чому була складність їх саме? Скільки вони тривали? 14, 16, 18 годин? По-різному. Ні, 12 годин точно. Мінімум 12 годин робочого дня. Були дуже веселі. Було класно. Ми просто, я не знаю, я вставав зранку, сідав в машину, думав, от зараз я приїду на зйомочний майданчик, там будуть улюблений режисер, колеги, будуть якісь приколи тягти. Це класно. Було дуже весело. Було не напряжно. Хотіли продовження цього серіалу? Звісно. І чи можливо вона? Це не до нас питання, насправді. Це не до нас. Чому ні? А над якими проєктами зараз працюєте? Є якісь? Такі одразу, о боже, що ви питаєте? У мене наразі тільки закінчився проєкт нещодавно «Прикордонники», який ми знімали. Я там граю теж військову, нарешті. Нарешті. Цікаво, просто не дуже, доньку, а вже нормальну військову. Просто військову. Хотілося просто зіграти. Була у мене така мрія. Це студентка. Студентка військова, і потім починається повномасштабне вторгнення. Тому сподіваюся, вийшло класно. Це фільм чи серіал? Це серіал. Цікаво, буде на вас подивитися в цьому амплуа. А ви, Антоне? Я зараз більше працюю в театрі, зараз готуємо прем'єру. Будуть зйомки, а я не думаю, що про це можна говорити поки, тому нічого не скажу. А на театральні які прем'єри можна до вас прийти? Можна прийти до мене, це «Копи проти равликів». Називається серіал, хочу сказати. Вистава в театрі на Лівому березі Дніпра. Ось, приходьте 4-5 жовтня, якщо можна рекламу давати тут. Можна, можна. Театрам приходити. Завжди дорога. Супер. Ми дуже вдячні вам, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли про новий серіал. Як правильно називається? Позивний «Тамада», який дуже скоро вийде на телеканалі «Дім». 22 вересня. Так. Тож не прогавте.